Його кличуть Бім, бо життя було майже як у радянському кіно. Вокзал, залізничні колії та людська байдужість. Він жив просто неба і в свої 7 вже інвалід. Задні лапи йому відтяв потяг. Тепер в нього є свій садочок та тепле помешкання. Він не смітить і охороняє подвір'я. До речі, волонтери вже зібрали кошти на інвалідний візочок. Живе між путя в одну сторону і в другу, а він посередині на платформі. Поїздів панічно боїться. Ну, це зрозуміло. Йому поїзд відрізав ноги, то буде боятися. Ну, жалко стало, жена розплакалась. Ми позвонили, вирішили забрати. А це вже інший учасник конкурсу. Життя інше, але доля дуже схожа. Шел підібрали небайдужі люди. Вона дивом вціліла під колесами вантажівки. Приїхали, забрали на таксі, зробили операцію. Вот. Ну і спочатку хотіли, звісно, її пристроїти, тому що своїх 3 собаки, це вже зараз у нас 4-та. Ну, так вийшло, що вона у нас так і осталась. 1500 безхатніх чотирилапих тільки цьогоріч. Знайшла родини та нові оселі. Акція «Кубок вірності» проходить у Дніпропетровську вже втретє. Волонтери роз'яснюють, відданість тварин не залежить від їх породи. Коли волонтери віддають хазяїнам, во-первых, у нас є испытательный срок. Тобто животне може не підійти хазяїнам, або само животное, да, не будет нормально относиться к хозяевам, мы отдаем по договору. Мы следим за тем, чтобы животное стерилизовали либо кастрировали. До речі, на такій акції можна вибрати собі улюбленця. Ось такого чернявого, прізвисько якому ще не придумали, бо його тільки вчора витягли майже з-під коліс. Наш волонтер його забрала, тобто обработала, і от сьогодні він у нас на Кубке вірності. Вот, поэтому не отдавайте животных своих перекупщикам, их выкидывают, на самом деле, очень много, это самая большая проблема бездомных животных. І неважливо, хто переміг цього разу, адже найкращий приз – добрий хазяїн. Дмитро Вронський, Павло Загорнян, «Деталі».